Встановлювати прилади обліку у квартирах, обладнаних газовими плитами та нагрівачами води, у Слов'янську розпочали ще взимку. Зараз роботи тривають у будинках номер 66 та 68 по вулиці Жовтневої революції. Тут вирішили піти іним шляхом. Лічильники встановлюватимуть не в квартирах, а у під'їздах. Зв'язано з тим, що все-таки кухні у людей малогабаритні, вже обжитое жилье, і вносити якісь додаткові там інженерні конструкції, ну, немножко неудобно для них. Тому от пішли на такий шаг. Значить, в Києві утверджена ця програма інноваційна. Та під'їздні лічильники – комфорт не лише для жителів квартир. Контролерам також буде зручніше знімати показники з приладів обліку. Зняття показань счетчиків, не треба к людям ходити, не треба. І контроль над, скажімо, тими ж самими антисоціальними елементами, коли невозможно в двері зайти, чоловік всі можливі права нарушає, а свої знає чітко, не маєте права. Здесь все-таки більше вопрос безпеки, удобства, прежде всего, для абонентів. У цих будинках вже встановили нові газові мережі, готується приладдя. Прикладом для цього слов'янські газовики обрали роботу колег з Єнакієвого. Значить, встановили труби нові. По мірі того, як будуть комплектуючі поступати, ну, все согласно графіку. Немножко ми з опереженням взяли, що вже нам не допоставляють, а ми вже роботу свою закінчили. У тих домах у всіх будуть виносні щоті? Абсолютно. Абсолютно, старая разводка вырежется, она свой ресурс выработала. Новую устанавливаем, согласно. Новые материалы есть, значит, разработки новые. Загалом на 2012 рік у Слов'янську запланували встановити 3200 лічильників природного газу. Вже встановлено більше 2000. Із залишку 251 прилад обліку встановлять у під'їздах.